Ціна тижня у Сільпо. Морозиво «Три ведмеді», «Моржо», пломбір «Ескімо» або пломбір «Шоколадний». 80 грамів зі знижкою 36%. Деталі акції на shop.sylpo.ua. Супермами купують «Стерілокс» для дезінфекції рук дітей, обробки подряпин, іграшок та дитячого приладдя. Купуй «Стерілокс» без спирту та шкідливої хімії. На нас чекає пригоди, запрошує малята. Хоча малі ми, у нас велике шоу, граємо музику ми знов і знов. Пригоди стали нам дорогоказом, і морі ми, і в небі ми, всі разом. Так, клас, ура! Ви запрошені, не чекайте, разом в гості завітайте. Ми маленькі і привітні, разом можемо ми все на світі. Ми разом! А зараз!